На світанку в оселях кримських татар на окупованому півострові відбулися масові обшуки. П'ятьох затримали, серед них 41-річний Раїв Февзіїв, місцевий релігійний діяч. До нього не пускають адвоката, повідомляє організація «Кримська солідарність». Решта – четверо чоловіків-активісти, які регулярно приходили на судилища над іншими кримськими татарами та підтримували сім'ї політв'язнів. О 4-й ранку до їхніх домівок вдерлися спецпризначенці, співробітники ФСБ і так званого центру по боротьбі із екстремізмом. Під час обшуків представники окупаційної влади нібито знайшли в одного затриманих флешки, телефони та електронні книги, на яких міститься інформація про діяльність організації «Хизбут-Тахрір», яку в Росії вважають терористичною. Масові обшуки у кримських татар відбуваються регулярно, зазвичай вночі чи на світанку. У такий спосіб під надуманими обвинуваченнями окупаційна влада хоче залякати незгодних із анексією Криму.